Ще одна гора-дорога – вулиця Виноградна у селі Коноплівці Мукачівського району. Місцеві кажуть, не пам'ятають, коли тут востаннє проводили ремонт. Суцільними ямами вкриті залишки дороги у цьому селі. Чимало клопотів доставляє така ситуація як пішоходам, так і водіям, які вбивають свої автівки. Відстані селяни вже давно почали вимірювати в одиницях часу, а не в кілометрах. Тяжко їздити. Зимою деколи трактор пускають, деколи розгрібають, деколи немає такої можливості. Але добре було б, щоб цю дорогу зробили, звичайно. Хоча, бачите, проїжджає Аве, що там внизу вже 100 асфальту. Там асфальту того 3 сантиметри було, він вже потрісканий. Водії додають, автівки не встигають ремонтувати після їзди такими шляхами. Підсипати дорогу час від часу люди намагаються власними силами. За коментарем ми звернулися до Кольчинського селищного голови. Доробити дану вулицю 1 372 614 гривень. Ми можемо за наші кошти, за 4 160 000, що я назвав, зробити отакі 4 вулиці. А більше нічого не робити. Як ремонтувати садики? Селищний голова каже, ремонт цієї вулиці запланований. В майбутньому планують доробити і вулицю Виноградну. Вчора ми привезли з експертизи проекти, готові до роботи на загальну суму 8 мільйонів 188 тисяч на 7 вулиць. Але то половина з того, що ще нам треба буде робити проєктно-кошторисні документації.